Важка техніка працює на околиці селища Ущорна. Ведуться роботи з берегоукріплення річки Мокрянка. Бригада підрядників з міста Хуст працює на ділянці дороги державного значення біля турбази. Стартували роботи на початку травня і триватимуть до липня. Проєкт розроблений Ужгородською управлінням водного басейну експлуатації Тиса. Розроблений проєкт і згідно проєкту виконуються роботи по укріпленню, робиться укріплення кам'яна призма, викладається і бетонується підпірна стінка, то, що на ділянці розмиву річки. Підмиває дороги, йдуть підпірні стінки старі, не видержують свого терміну експлуатації, вони обсипаються. Де йде обсипання стінок, йде підмивання ґрунту, підмивається дорога. Підмивається дорога, населення державного значення, люди залишаться без шляху. Справді, це зараз річка мілководна, а під час весняно-осінніх злив чи танення снігу вода піднімається і руйнує все на своєму шляху. У нас вже з 98-му році була повінь, потім 2002-му чи 1-му, і в 2010-му була повінь. Вона зруйнувала берег, дуже багато відрізків. Навіть у повінь ми совмісно з головою селищної ради, у нас при селищної раді є така група, аварійна група. Щоб при повені ми виходимо, спасаємо, ми рубали смереки, кидали, щоб не забрали, бо ми б залишилися зовсім без дороги. Дуже багато було розрушень дороги. Ну, вже давно не ремонтували, але бачу, тепер підвезли техніку, почали робити. Берегоукріплення потребує і річка Тересва, яка протікає з іншого боку Ущорної. У селищній раді показали проекти, які чекають своєї черги. 5 розмірів, оце біля стадіону. Осерел в началі села, Бобрука і населений пункт. Це є ці берегоукріплення, які ще повинні є розробити. Буде. Тут воно все виготовлено, експертиза прийшла, все капітальне, бетонне покриття. Один розмив уже ліквідували та укріпили дамбу річки Тересва. Вартість реалізації проєкту – 1 000 000 гривень. 1 100 000 гривень піде на берегоукріплення річки Мокрянка біля турбази, де наразі працюють підрядники. Проблемними залишаються ще 3 ділянки.